Готова. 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 Більше не потрібно ризикувати. Обирай готову квартиру в одному із житлових комплексів корпорації нерухомості «Ріел». Вітаю, це «Західнет новини». Час підбити підсумки подій понеділка, 24 лютого. Школьний вітер завдав чимало збитків. У Львові ліквідовують наслідки негоди, яка вирувала у місті в ніч з неділі на понеділок. Потужні пориви повалили дерева, кілька з них попадали на автомобілі. Вітер був такої сили, що навіть завалила стіна однієї з новобудов. Через це міські комунальники працювали у посиленому режимі. Ось ця обвалена стіна новобудови – наслідок сильних вітрів. Близько 9 ранку вона не витримала навантаження і впала на будмайданчик, пошкодивши паркан, газову трубу і магазин. Газобетон, відповідно, він був вистояний, закріплений в нормальну арматуру, тобто правильно посаджений, але в зв'язку з сильним вітровим навантаженням він просто подався, його ту стіну розвернуло і виклало його назовні. Та крім стін, негода понищила й дерева. Над ранок одне з них впало на позашляховик, що стояв поблизу житлового будинку на вулиці Петлюри. Інше ж дерево на вулиці Коцюбинського теж влучило у припарковану автівку. Не почув нічого. Взагалі, зранку став, ти на роботу і побач. І лобова, і капот, і крило, і кузов у вас. Так що пошкоджень багато. Зараз ще прийдуть додаткові сили з бригади. Ми зараз спільною працею будемо, щоб менше наш пошкоджень зробити власнику автомобілю акуратом. Це вже не перший раз. Бригади, хлопці є спрацьовані. Ми зараз акуратно все зробимо, власник є присутній, щоб менше зробити ушкоджень, не зацепити машину. А ще через негоду дерева попадали у міських парках та на вулицях. І навіть висіли на лініях електропередач. Це додало чимало роботи комунальникам. Ми маємо таку інформацію про те, що було повалено 7 дерев. І одна гілка також впала на машину. В результаті негоди було пошкоджено 3 машини. Тому що впали дерева, власне, на автомобілі. Циклон, який нашкодив львів'янам, вже покинув територію України. Та синоптики попереджають про нову негоду. Наступний циклон, він зараз формується над Північною Європою, але його шлях трошечки інший, він піде вище, піде на Балтійське море і на Скандинавію туди. І небезпеки для нас такої він не принесе, але опити ми очікуємо завтра. Через можливе погіршення погоди міські комунальники працюватимуть у посиленому режимі. Богдан Упока, Юлія Девда, Володимир Квятковський, «Західнет новини». Виконавці для розправи СБУ Львівщини спільно з управлінням боротьби з корупцією затримали угруповані зломисників. Оперативники отримали інформацію, що підприємець однієї європейської країни підшуковує людей, які розправились із його колишнім бізнес-партнером – українцем за начебто несплачений борг. Іноземець вийшов на групу зловмисників зі Львівщини та замовив вибити з екс-компаньйона 10 тисяч доларів. Діяли вони під керівництвом одного із кримінальних авторитетів України. Двох підозрюваних затримали у Дрогобичі під час того, як вони одержували частину грошей. На місці працівники СБУ виявили зброю, паспорти померлих людей, а також чорнові записи про оборудки з бурштином. За скоєне порушникам загрожує до 7 років за ґратами. Наразі перевіряється причетність групи до скоєння інших резонансних злочинів на території України, а також за межами нашої держави. Це може бути розбій, вимагання та погроза навдання тілесних важких ушкоджень людям. Прошив наскрізь. Поблизу села Деривач Пустомитівського району автомобіль БМВ в'їхав у дорожній відбійник, який прорізав у його машину на понад 10 метрів. 44-річний пасажир позашляховика загинув на місці. Аварія сталася на трасі Київ-Чоп о 7:20 ранку. За фактом порушення правил дорожнього руху поліція відкрила кримінальне провадження. Стаття передбачає позбавлення волі терміном до 8 років. Попередньо встановили слідчі, які працювали на місці події. Водій автомобіля БМВ, 36-річна львів'янка, не обрала безпечної швидкості, не впоралася з керуванням та скоїла зіткнення з відбійником.
Як у поліцейських, контролерів ЛКП «Львів Електротранс» озброїли нагрудними значками. Тепер пасажирам електротранспорт буде простіше їх ідентифікувати. Щотижня служба контролю комунального підприємства штрафує до 500 безбілетників. Перед цим для них закупили вже бодікамери, аби у разі конфліктних ситуацій було легше встановити справедливість. Перед виходом на лінію цього тижня контролерів «Львівелектротрансу» чекає сюрприз. В обмін на старі картки, які більше не дійсні, їм видають персональні значки. Отримайте ваш жетон 004. Спишіться, будь ласка. З новими атрибутами контролери одразу ж беруться за роботу. Служба контролю, доброго дня. Дякую, прошу. Загалом у «Львівелектротрансі» трудиться близько 40 ловців-безбілетників. Андрій Фок каже, люди зразу почали звертати увагу на нові жетони, ставляться з більшою довірою та повагою. Люди плутають з поліцією. Десь це воно теж на руку, знову ж таки, контролеру, так, спосіб якось так вплинути на того ж безквиткового, так, це десь, можливо, психологічно його давка. Так, тому що він починає боятися, але воно краще працювати, легше. А от пасажири електротрансу розділились у тому, чи варто контролерам носити свої жетони на видному місці. Це є підказування, що це є людина, яка відповідає за порядок трамваї і безпосередньо несе відповідальність. Це добре? Це добре, без сумніву. Це не то, що лякати людей. Це дійсно воно повинно так. Краще, коли несподіванка, тоді людина не буде завчасно готуватися. Він не знав, хто це, і таким чином він не уникне покарання. У «Львівелектротрансі» кажуть, номер металевого жетона ще й дублюється з оригінальним посвідченням контролера. І на вимогу пасажира він повинен показати і цей документ. Третім атрибутом є квитанція відповідного зразка. Таким чином удосконалюють систему ідентифікації. Картки посвідчення, вони є елементами, які легше підробити. Відповідно, для того, щоб унеможливити, в принципі, будь-якої підстави або фальсифікації з боку контролерів або з псевдоконтролерів, відтепер всі працівники контролю «Львівелектротрансу» носитимуть нагрудні значки. Близько 500 штрафів на тиждень. Такою наразі є статистика «Львівелектротрансу». Чи вплинуть жетони на кількість упійманих зайців – у службі контролю «Львівелектротрансу» наразі не беруться прогнозувати. Віталій Кубліков, Юрій Котоус, Західнет новини. Недугу можна попередити. У реабілітаційний центр «Джерело» запрошують сім'ї, де є діти до 4 років. Там допоможуть батькам вчасно виявити порушення у розвитку маляти. За підтримки міської ради команду раннього втручання вдвічі збільшили, тож і для дітей є ще вільні місця. У 3-річної Іринки труднощі з опорно-руховим апаратом. Дівчинка не ходила і самостійно не сідала. Та рік роботи із терапевтом плюс домашні заняття тішать як медика, так і батьків. Є дуже багато також успіхів в тому, що Іруся пробує сама стояти, вона переміщується, використовуючи допоміжне обладнання. Катерина Міхаліцина не приховує свого щастя, коли побачила, які зміни відбуваються з її наймолодшим сином. Через понижений м'язовий тонус Матвійчик не ходив і добре не розмовляв. Та заняття з логопедом допомогли. Вона показала якихось кілька елементарних вправ з зубною щіткою. Це піврічна чи там семимісячна дитина. Як можна, як куди ту щітку запихати, як давати йому надкусювати, що це, по-перше, безпечно, а по-друге, корисно для мовленнєвого апарату. Як артикулювати якісь певні звуки, куди наголошувати, тобто коли в грі він щось там сидить і бавиться. Зараз малому 2,7, він говорить складнопідрядними реченнями. Кожен місяць життя дитини має свій розвиток. Якщо маля самостійно не намагається сідати та ходити, не виконує простих вказівок, а до 2 років не складає слів у речення, батькам треба звернутись до терапевта. Надає перевагу бути самій, бавитися однотиповою грою, улюбленою іграшкою, машинкою і більше нічим, уникає контакту з дітьми. Це точно є привід задати собі питання, а що відбувається з розвитком дитини. Допомогти таким сім'ям раді в реабілітаційному центрі «Джерело». Батьки можуть звертатися, якщо є дитина в групі ризику або в якої вже виявили інвалідність.
для того, щоб якомога краще так відкрити потенціал дитини, крім того, попередити інвалідизацію, якщо є загроза до цього, якщо це є можливо. Так? І крім того, це є та послуга, яка насправді дуже корисна і дуже потрібна для розвитку інклюзії. У центрі вже займаються 70 діток, ще й місця для півсотні малят у центрі чи при комунальних поліклініках на Виговської, проспекті Червоної Калини. Усі заняття безкоштовні. Юлія Давда, Ірина Панчишин, Віталій Дорош, Західнет новини. На цьому я ставлю крапку. Далі наші традиційні рубрики. Більше новин читайте на порталі Західнет. Хай щастить! Розвиток особистості заради розвитку цілого ринку. На третьому міжнародному форумі івент-індустрії зібралися 1500 учасників. Усе заради того, аби обмінятися досвідом із гостями з 12 країн світу. Українська креативність і якість продуктів мають дуже високі стандарти та рівень. Таким чином вони можуть конкурувати з іншими агенціями з усього світу. Моя порада – вам треба більше впевненості у собі і більше вірити в себе. Покращення ринку помічають і українські експерти, тож підкреслюють, для ще більшого розвитку залишається розібратися у потребах споживача, вислухати його зауваження та незручності. Відтак, після діалогу змінити свою роботу на краще. Дуже багато послуг на ринку різноманітних в технічному плані, в плані менеджменту. Величезна кількість рішень пропонується з боку івент-індустрії корпоративному сегменту для того, щоб вирішувати їхні бізнесові цілі. Тобто, ну, це такий найкращий час для процвітання цієї галузі, я вважаю. І тут, власне кажучи, лише тільки деякі моменти треба налаштувати. Саме тому топ-темою цьогорічного івент-форуму стала зміна внутрішнього світу івентора задля зміни індустрії загалом. Експерти зазначають, потрібно закласти правильні цінності тим гравцям, які лише виходять на ринок, або ж тим, хто працює на ньому набагато довше. Серед таких принципів – прозорість, доброчесність та уміння йти на діалог з усіма працівниками індустрії. Наступний міжнародний форум івент-індустрії відбудеться 18-20 лютого 2021 року. Алкоголь-кілер. Напій, що позбавить тебе від похмілля. Світовий лідер з детоксикації. Похмілля або алкоголь-кілер. Зі світловим шоу, 3D-мапінгом, повітряними акробатами і стилізованими костюмами. У Львові влаштували світову прем'єру опери «Лис Микита». Її написав український композитор Іван Небесний на замовлення Львівського театру опери та балету. В основі – славнозвісні пригоди афериста Лиса Микити, героя поеми Івана Франка, а також світ звірів із вадами суспільства людей. Я виконавиця ролі Рисі. Рис – це якби опозиція до Лиса Микити. Тобто вона має правду, в неї немає рожевих окулярів. Поему адаптував у лібрето Василь Вовкун, його ж режисура. Настільки матеріал просто кричав про ті події, про ті речі, які відбуваються щодень у нашому житті, що я зрозумів, що це дуже актуалізований твір. У мелодиці опери слухач впізнав народні мотиви і чи не вперше з цієї сцени заграла трембіта. Щоб підкреслити український національний колорит, ми, звичайно, перше використали у вокальних партіях елементи українських народних пісень, західноукраїнських. І з другої сторони ми використали такі інструменти, як трембіта, бандура. Є народні українські теми, так як грають народні українські інструменти, але загальний стиль, можливо, більш подібний на Бродвей і Голлівуд, ніж на Львів.
Львівська постановка зібрала митців з різних країн. Світлове шоу, яке охопило не лише сцену, а й глядацький зал, вигадав литовський художник. Балетмейстер – італієць, а диригент-постановник – американець, українець з походження. У сценографії та Дайрензака не ліс, а швидше те, що могло б залишитися від нього після екологічної катастрофи. Створили таку атмосферу, яка не має барви життя. То, що таке, як обгоріли, окам'яніли. Або окам'яніли. Костюми теж у стилі фентезі-апокаліпсису. Висвітлити цю тему як тему екологічну, тему кліток, тему тіней, тему певних сущностей, так, які живуть в нас, різних тварин. Генеральний партнер постановки – Кредобанк. Кредобанк вспіра культура в Львові. Кредобанк підтримує культуру у Львові. Багато років ми є меценатами мистецтва, зокрема львівської опери. Тому для нас дуже важливо, щоб всі культурні ініціативи були також ініціативами Кредобанку. Опера «Лис Микита» для сімейного перегляду. Відтепер у постійному репертуарі Львівського театру. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, Володимир Квятковський, Західнет новини. Спортсмени проти військових у льодовому протистоянні. У Львові вже традиційно відзначають День хокею. З цієї нагоди Галицькі Лави з Новояворівська зустрінуться із представниками Збройних сил Канади. На центральній ковзанці міста учасники операції «Юніфайр» та п'ятиразові чемпіони України серед юнаків готові помірятися силами. Сьогодні ми дуже серйозний вкладом. Я перш за все хочу подякувати нашій канадській місії. Я хочу також звернутися до наших галицьких левів. Ви бачите, що канадійці, вони такі крупні, а ви маєте бути швидкими, тому що я буду вболівати за галицьких левів. Слава Канаді, слава Україні! Вже під час першої атаки українські хокеїсти вражають ворота канадських військових. Не даючи змоги суперникам оговтатись, юні хижаки забивають ще раз 2-0. Обидві команди тренувалися пліч-опліч упродовж зими, а тепер мають нагоду перевірити свої вміння. Кожного разу, як ми граємо разом у хокей, отримуємо багато задоволення. Проти цих хлопців виступаємо часто. В цілому добре змінити основну роботу і зайнятися спортом. Врешті гра миротворців набирає оберт. Вони почуваються на льоду все впевненішими і раз у раз розписуються у воротах гривастих. На перерву йдуть за мінімальної переваги галицьких левів – 5-4. Першою задачею було показати хорошу гру якби для людей, які прийшли подивитися. Ну, а вже другим було виграти. Нам треба сказати грати в пас, ми грали в пас, там, катали їх по полю. І ще. Вони грали спокійно теж. Ми давали їм шанси дати пас, забити гол. Ще більше запалу до спортивної атмосфери на площі Ринок додає військовий оркестр Національної академії сухопутних військ. Зокрема, у його виконанні лунає знаменита ніч хокею у Канаді. У другому таймі канадці ще більше дошкуляють галицьким левам. Основний час завершується із паритетним рахунком 6-6, тож переможця має визначити серія булітів. Зізнаємося багато нового, якби поіграти з різними суперниками, також вони набагато старші за нас, і попробувати зіграти старшими теж доволі цікаво. Під час виконання булітів спортивна фортуна, здається, відвертається від хижаків. Вони раз у раз хиблять та відстають від військових. Професійним хокеїстам таки вдається зберегти холодний розум. 3-2 українці беруть гору, однак команда, що поступилась, теж не надто засмучена. Це добре. Цей поєдинок був просто для задоволення. Суперники порозважались, і ми порозважались. Це була хороша гра. Марічка Кулачковська, Роман Миленький, Західнет новини. Львів прийняв перший міжнародний конгрес хірургічного відновлення волосся. Всесвітньо відомі медики та фахівці з'їхались, аби поділитись досвідом новітніх методів лікування, відновлення, пересадки та мікропігментації волосся.
Я запросила неймовірно крутих спікерів, яких поважає, яких цінує цілий світ хірургії, трансплантації волосся. Це ті спікери, які поділяться досвідом і для того, щоб наші люди, наші фахівці, наші трихологи, дерматологи зрозуміли різницю між процедурами в підвальних приміщеннях і процедурами, які надають люди такого рівня. Організувала захід Всеукраїнська асоціація відновлення волосся. Гості могли ознайомитись зі спеціальним медичним обладнанням для діагностики та трансплантології. Упродовж дня виступили понад два десятки спікерів. Я практикував трансплантологію впродовж 20 років і знаю, як це важливо прийти і передати свої знання та дослідження, які ми проводимо. Саме головне, що в кінцевому ітогі це дає опыт врачам, которые начинают делать эту процедуру, и выигрывают от этого только пациенты, которые к нам придут. Організатори мають на меті вивести українську трансплантологію волосся на глобально новий рівень. Львів може стати столицею медичного туризму, відтак приваблюватиме пацієнтів з усього світу.